Український прапор майорить на виступах найпопулярніших співаків світу. Голлівудські режисери, сценаристи та актори присвячують пости Україні та закликають підтримати вимушених переселенців, окремі донати, цілі фонди та благодійні вечори. Все це відбувається, аби зібрати кошти і допомогти українцям. Хто із закордонних світових зірок активно зараджує доларом та дописом, а хто приїздить в розпал війни до країни, аби власноруч приготувати теплий обід. Розказуємо на Visit Ukraine. Ми вже знаємо, як гуртуються українці у цій війні: волонтерство, допомога один одному, збори на безпілотники або навіть на цілий супутник. Це об'єднує нас і робить сильнішими, хоч, на жаль, і за таких жахливих умов. Але чимало її світових селеб з перших днів почали активно підтримувати українців. Серед них Райан Рейнольдс та Блейк Лайвлі. Зіркова пара виклала дописи в Інстаграм, де закликала всіх допомагати нашим громадянам за кордоном та донатити. Суму благодійних грошових переказів Блейк та Райан доповнили своїми коштами до $1 мільйона. Ще одне подружжя, яке одне з перших звернулось до світу – Міла Куніс та Ештон Катчер. Акторка родом із Чернівців, і хоча жила тут ще за часів Радянського Союзу, а потім емігрувала до Америки, все ж вважає себе українкою та пишається цим. Вона з чоловіком закликала допомагати вимушено переселеним громадянам та зібрала більше ніж $30 мільйонів. Зі свого особистого рахунку переказали для українців $3 мільйони. Підтримав нас і футболіст Девід Бекхем, який разом з дружиною Вікторією пожертвували понад $1 мільйон. Крім того, аби показати реалії війни, зірка віддав на день свою інстаграм-сторінку лікарці пологового будинку із Харкова. Таким чином, його 75-мільйонна аудиторія побачила справжнє прифронтове життя українських медиків. $1 мільйон на гуманітарну підтримку переказали є кінорежисер Стівен Спілберг та його дружина Кейт Кепшоу. Ці кошти розділили між різними організаціями, від яких потім і надходила допомога. Серед них Фонд невідкладних дій та польська гуманітарна акція. На початку березня модний дім Balenciaga у свою нову колекцію додав синьо-жовті відтінки, а гостям показу роздав футболки в таких же кольорах. Креативний директор бренду Демна Гвасалія – це амбасадор платформи United24, заснованої урядом України. Вона збирає донати для відбудови країни та підтримки народу. Окрім Демни, амбасадором став гурт Imagine Dragons. На їхніх концертах лунають чуттєві згадки про Україну та її людей, а сам гурт допомагав у медичному напрямі, поширював інформацію та закликав долучатися до зборів на машини швидкої допомоги. На стороні добра навіть Люк Скайуокер, точніше актор, який його зіграв, Марк Геміл. Він став першим амбасадором платформи United24, який відповідає за збір коштів на армію дронів для ЗСУ. За початку жовтня вдалося придбати понад 500 пташок, а у грудні був запущений збір на 10 потужних дронів-розвідників. Ще на початку всієї кампанії актор виклав символічний постер, де синьо-жовтий дрон протистоїть кораблям імперії зла, та підписав його культовою фразою «May the force be with you». Підіймали синьо-жовтий прапор на своїх концертах Біллі Айліш, Гаррі Стайлз, Пол Маккартні, гурт Måneskin. Деякі співаки надавали підтримку за допомогою співпраці з українськими артистами. Таким виявився дует Еда Ширана та гурту Антитіла. Двомовна композиція зібрала за кілька днів майже 3 мільйони переглядів, а всі кошти з монетизації пішли на гуманітарну допомогу. Найпопулярніші письменники цього світу теж нас підтримують. Легенда горорів Стівен Кінг у своєму твіттері звернувся до росіян і сказав їм забиратися геть з України, а його головним новорічним бажанням стало настання миру. Пошкодувала, що не може використати магію, аби допомогти українцям, письменниця Джоан Роулінг, посилаючись на свою культову серію романів про Гаррі Поттера. Другий її твіт не був пов'язаний з чаклунством, лише з майстерністю ЗСУ. Це репост відео зі звільненого села Харківської області, який Джоан підписала «Слава Україні». Замовляйте фірмовий мерч Visit Ukraine для стильних подорожей Україною та з Україною у серці. Якісні речі, патріотичний принт та доставка по всьому світу. Обирай мерч на свій смак на Visit Ukraine Shop.
Окрема категорія зірок не побоялася подивитись цій війні прямо у вічі та відвідала Україну особисто. Знайомство Бена Стіллера з українцями почалося ще в Польщі, де він поспілкувався з біженцями. Далі, як посол доброї волі ООН, попрямував до Львова. Там розпочалась його гуманітарна місія. Головне завдання – повідомити світу про долю переселенців. Колись ми дивились на Бена в комедіях, але цього року побачили його на фоні зруйнованих російською агресією будинків в Ірпені та Макарові. Актор вислуховував історії українців, що покинули свої домівки або потерпіли від російської окупації. Таке неможливо відчути, лише переглядаючи телебачення або соцмережі. Тож я відчув, що важливо сюди приїхати, розповісти світові, що ця війна мусить припинитися, що люди мають право на безпеку. І ось тому ми тут. Несподіванкою стала поява 30 квітня у Львові акторки та режисерки Анджеліни Джолі. Соцмережі враз переповнились відео голівудської селебриті в кав'ярні. Зірка завітала до прибулих з небезпечних областей сиріт, відвідала медзаклад, де перебували дітки, постраждалі від одного з найжорстокіших вчинків росіян – ракетного удару по вокзалу в Краматорську. Також Джолі зустріла прямо з потягу евакуйованих з Покровська Донецької області та поспілкувалась з ними. Приїзд в Україну – власна ініціатива Анджеліни, хоча вона і є спеціальним послом Верховного комісара ООН у справах біженців, та цей візит не був запланований організацією. Про це повідомив офіційний представник ООН Мет Солтмарш, який про приїзд Джолі до України сам дізнався із соцмереж. Можливо, побачивши черговий мем з хлопчиною, що її не помітив. Понад 200 різноманітних турів безпечними регіонами України ви можете замовити на сайті Visit Ukraine Today. Ми створили велику базу унікальних турів, як індивідуальних, так і групових, які закохають вас у кожен куточок країни. Обирайте тур на свій смак та вирушайте в подорож Україною разом з нами. Приєднався до числа акторів і американський режисер Керрі Фукунага. Саме він зняв культовий серіал «Справжній детектив», мем з якого, можливо, не раз рятував когось з вас у переписках. Остання робота – стрічка про Джеймса Бонда. 007 – не час помирати. Ще в березні режисер приєднався до благодійного проекту World Central Kitchen, організації, що допомагає з харчуванням людей, що постраждали від стихійних лих. Керрі відвідав Львів, Київ, Бучу, Ірпінь, Харків та Дніпро. Інстаграм зірки досі заповнений постами про Україну. Після відвідин Бучі та Ірпеня Керрі зазначив, що найбільше його шокувало, як деякі люди заперечують те, що сталося. Вони проявляють своє невігластво у дописах в соцмережах або в реальному спілкуванні та відмовляються вірити в жорстокість росіян щодо мирного населення. Зірка людей Ікс Лієв Шрайбер перебував в Україні тривалий час, та перед цим встиг поволонтерити на кордоні в Перемишлі, де готував для переселенців. Актор має свій особливий зв'язок з Україною, адже його дідусь родом з Одеської області. Тому не дивно, що Лієв охоче став амбасадором благодійної платформи United24. Найбільше пропагує сферу психологічної допомоги та закликає українців не залишатись наодинці зі своїми переживаннями. За час перебування в країні актора вразила неймовірна стійкість та мужність громадян, а про диктатора Путіна каже, що той зробив свою найбільшу помилку. Колега Лієва по серії фільмів «Люди Ікс» Джесіка Честейн прибула до України 7 серпня. Вона відвідала київську лікарню Охмаддит, куди доставляють дітей зі складними захворюваннями. А під час війни сюди привозили діток, що були поранені російськими снарядами та вимагали складних хірургічних втручань. Поспілкувалася з маленькими пацієнтами та їхніми батьками, які тепер борються одразу з двома великими лихами – хворобою та війною. А от оскароносному актору та кінорежисеру Шону Пену навіть не довелося до нас їхати, адже 24 лютого він уже був в країні. Ще в листопаді 21-го разом з українською стороною хотіли зняти документальний фільм про оборону Сходу України. Тоді він завітав на Донбас, був у Маріуполі. Тепер же війна набула ще більших масштабів, та Шон продовжує приїжджати та знімати. Укрзалізниця повідомила, що кінорежисер об'їхав з ними майже всю країну. Відвідав Бучу та Ірпінь, Дніпро,
Дніпро та Одесу. Крім того, створив для українців власну благодійну організацію КОР, яка вже відправила гуманітарної допомоги у Львівську область на $30 тисяч. А цього року збирається виділити понад $1 мільйон для допомоги переселенцям. До прикладу, нещодавно організація встановила генератор, що живить соціальне житло, а також надала необхідні побутові прилади родинам та ноутбуки для дітей-біженців. Під час одного з візитів актор символічно залишив свою статуетку Оскар в Україні, допоки не настане наша перемога, а це обов'язково відбудеться. Звісно, всі світові зірки, які говорять про Україну, не помістились у цей список. Ми щиро дякуємо кожному за підтримку і те, що вони на світлій стороні. І відтепер можемо вважати їх справжніми друзями України та чекаємо в гості. Адже у нас повно прекрасних місць, які точно мають приглянутись голівудським зіркам. Сподіваємось, вам сподобався випуск і ви вже поставили міцну вподобайку цьому відео. Якщо ще ні, то обов'язково це зробіть. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та дивіться наступні випуски Visit Ukraine.